діти зі Сміли, які нещодавно перебували 2 тижні у Франції, повернулись додому. Їхня подорож до французького міста Бургу-Ен-Жельє стала можливою завдяки підтримці смілянської влади та особисто мера Вінсента Крікі і за посередництва нашої колишньої смілянки Юліани Хемчук. Хлопці і дівчата подолали сотні кілометрів подорожі, але повернулись сповнені нових вражень та незабутніх спогадів. Їхав з позитивними враженнями, все оправдалось, все сподобалось. Все чому. Які розваги були? Хоч опишіть нам, що ж у вас там було? Були в аквапарку, басейні були там. Тренувались футбольним клубом французьким. Все сподобалось. Катались на самокатах по лісі. Все чудово. А як спілкувались? Французького трошки підучили? Мерсі, бонжур, все. Це мій весь словарний запас. А там як? На мигах? Там на англійському основному, там понімали англійською, то якось на англійському. Ти бачите, знання мови допомагає, да? Міжнародне спілкування. Да, да. Ще б поїхав, якби була можливість? Так, да, звісно, ще раз поїхав би. Не важко було? Ні. Більше позитиву, так? Так, все чудово. Чим ви в таких футболках, це ви звідти такі привезли? Да. Нам мер подарував. Особисто дарував? Так. Як вам взагалі був відпочинок, спілкування? Нам дуже сподобалось, було дуже позитивно, було дуже-дуже весело. Насичено було? Дуже насичено. Що бачили, що робили? Ми багато чого бачили. Ми каталися на роверах, електричних роверах. Катались в лісі, дуже було гарно. Ми бачили... Що ми бачили? Які пам'ятки відвідували, що запам'ятали? Аня, що ми бачили? Кажи. Ми бачили все підряд. Ми бачили мерію, ми бачили прекрасне місто, Ліон, Бургу-Ен-Жельє. Боже. Що ми ще бачили? Атракціони ми бачили. Були на озері. Типу, були... як аквапарк. На регбі. Тобто кожен день у вас був розписаний, так? Не було коли нудьгувати? Ну, були вихідні, там неділя, ми відпочивали. У нас був такий вільний день. Дивилися на зорі і через телескоп дивилися за ой. За Марсом. Ні, за Сатурном. Сатурн. І за Місяцем. Як повернувся, справдились твої гроші? Ну, дуже, я прям не очікував. Багато всього було, не встигав навіть написати там родичам, постійно кудись ходили. Там. Тобто більше, ніж очікував? Так, да, дуже, там дуже цікаво було, дуже насичено. Чим займався? Займався, більшу часу малював, бо любив малювати, а так ми ходили там і аквапарк, і атракціони, і на катання на електроскутерах, і куди ми тільки не ходили. Так ще й там спортзал є, я там в спортзалі зависав днями. Дуже гарно. Щось подарували тобі там? Сувеніри? Да, подарували, виходить, 2 футболки чудові, класні. Вони зараз на нас якось... На дівчатку? Да. І, виходить, ручку класно. Да. А батькам щось привіз? Батькам, так, да, там понабирав скільки. Магнітиків всяких, всього, флажочків і всякого такого. Так що розмов буде ще багато, да. Да? Можу розповідати про вражу. Так, да, там багато про що можна розповісти, дуже насичено було. Крім запланованих розваг, екскурсій та спортивних заходів, смілянські діти мали і знайомство із керівництвом французького міста Бургу-Ен-Жельє. Поїздка співпала з Національним святом Франції – Днем взяття Бастилії. Допомагала у всіх контактах нашої групи з французами перекладач Анастасія. По-перше, хочеться сказати, що діти у нас надзвичайно талановиті, вони швидко все схоплюють. Багато хто знає англійську, тому легко було їм спілкуватися з нашими супроводжуючими, які були там у нас в Франції, тому що там, в принципі, люди знають і французьку. Так, вони були аніматори. Вони розуміли як англійську, так і французьку і намагалися з дітьми спілкуватися тією мовою, якою їм було більш комфортно. Але, звісно ж, ну, англійською всі у Франції спілкуватися не будуть, тому французька там була необхідна. І я гадаю, що, в принципі, моя місія там була достойно виконана. Принаймні, з усім ми справилися, усі активності ми перебороли в позитивному плані. І я думаю, що діти залишились лише з позитивними враженнями. Гадаю, що кілька слів французьких вони таки вивчили. І думаю, що лише гарні спогади не лишаться з цієї поїздки. У них було якесь велике свято державне там, так? Під час вашого візиту ви виконували якусь місію, теж перекладали так. І вітали їх. Так, кілька разів доводилося перекладати промову мера міста Бургу-Ен-Жельє. Нас запрошували на урочисте покладання квітів до пам'ятника миру їхнього. Це було їхнє велике свято, 14 липня, це день взяття Бастилії. Це дуже для французів взагалі вагома подія в їхній історії. Да, да, щось типу того, так. Тобто для них це дуже важливо, і тому вони навіть нас
урочисто запросили взяти участь в цій події. І гадаю, що діти були дуже раді, в принципі, долучитися до таких заходів. Так. Батьки радісно зустрічають своїх мандрівників, твердять, також дуже задоволені такою поїздкою та насиченим відпочинком своїх дітей. Яким серцем відправляли дитину? Як там були на зв'язку? Чи задоволені? Відправляли, трохи переживали, але ну так, чекали позитивних емоцій, кучу вражень. Там дзвонили, писали, дуже багато фотографій нам скидали. Кожен день у них був дуже насичений. Я думаю, що їм хватить цих і спогадів, і емоцій. У хлопців було день народження, це теж, я так думаю, відсвяткувати. Не тут, де все-таки. Дуже тривожно. Ексклюзивно запам'ятається. Да, це запам'ятається таке день народження хлопцям. А так дуже раді, що діти мали змогу. Дуже дякую їм, організаторам, міській раді, всім, хто це організовував. Ми дуже дякуємо, особливо французькій стороні, це точно. Діти втомлені, але приїхали, посміхаються. Думаю, що буде розмов до кінця літа хватить і ще до наступного року хватить. Чи задоволені ви відпочинком дитини? Так, ми дуже задоволені. Дякуємо за цю поїздку. Бажаю ще побільше таких поїздок нашим діткам, щоб вони розвлеклися, щоб все було добре, щоб швидше настав мир, щоб все було добре. Хоча стомлені після поїздки, та хлопці і дівчата не поспішали розходитись. За два тижні група дуже здружилась, запевняє керівник Наталія Шульгіна. З командою здружилися, звичайно, з перших днів. Було у нас всяке, але незважаючи на те, що ми подолали величезну кількість кілометрів до Франції, це з того було варте. І діти залишились задоволені, враження тільки позитивні. І французи дуже класний такий народ, вони дуже нас гарно прийняли, вони стали нам дійсно як друзями, і діти полюбили їх, і, до речі, дехто навіть коли прощалися і плакали. Так що я сподіваюся, що ми їм пообіцяли, що ми коли ще до них повернемося. Так що я думаю, що всім дуже сподобалась поїздка, всі залишилися задоволені. Така була перезагрузка дітей і дитячого такого... Зі стресу, так, тут, зі стресу, живуть, так. І я думаю, що все в нас вийшло на 100%, так як планували. У нас кожного дня була різна якась мандрівка. Ми з того, що було таке грандіозне найбільше, то ми були на екскурсії в місті Леоні. Ми туди поїхали зранку цілий день. Ще був у нас один день такий дуже ранній підйом. Ми їздили до них, є величезне озеро, це під Леоном, і ми там провели цілий день теж на воді, гірки, атракціони, все. І так само ще один день, це вже було практично на завершення нашої поїздки, це був парк атракціонів, американські гірки, все, що тільки можна, ми перепробували, і страх був, але зробили все, що могли. Тобто таке. А так ми були і в боулінгу, ми були і в більярді, ми були на футбольному полі, в регбі гуляли, тобто в басейн їздили. Були неодноразово, позитивних емоцій просто неймовірна кількість, і я думаю, що це дітям запам'яталось на все життя. Так, і дійсно ми відсвяткували там два дня народження в нас було, і зробили так дітям сюрприз. Намагалися ми, дорослі, зробити для дітей все, що від нас залежало, щоб їм було комфортно і класно. Велику кількість годин вся смілянська група провела в автобусі, який надала програма «Європрихисток», якою займається Юліана Хемчук. Для дітей водії стали теж друзями. Хочемо подякувати водіям, що ми доїхали швидко та безпечно. Дякую їм велике. Дякую дяді Саші та дяді Жені за швидкий путь, так сказати. Бачите, це немаловажливо, так? Довго в дорозі, так? Що ми швидко такого вшух-вшух і вже тут. Комфорт. Дякуємо водіям дяді Саші, дяді Жені. Просто самі найкращі водії, які я бачив. Вони були частиною нашої компанії, як французи також сиділи, грали з нами в футбол, і з дяді Саші, дяді Жені. Дякую нашим водіям, та що вони нас довезли живими і не викинули посеред дороги, бо з нами було дуже важко їхати. Всі смілянські мандрівники задоволені відпочинком, але раді повернутися додому і обійняти своїх рідних.
Міська влада Сміли дякує всім, хто пропонує і організовує такі поїздки. Сподіваються, що такі обміни стануть традицією і в майбутньому ще більше дітей зможуть взяти участь у подібних програмах, розширюючи свої горизонти і налагоджуючи міжнародні контакти. Співпраця продовжується. Я дуже рада з того, що сьогодні діти повернулися. Саме головне, щасливі з посмішкою. Вони отримали масу позитиву, тому французькій стороні і Юліані, яка причетна до організації цього всього, я щиро дякую. Ми далі будемо продовжувати працювати з французькою стороною. Сподіваюся на подальшу співпрацю і різноманітні проекти. Ну а зараз ми продовжуємо нашу співпрацю з Молдовою і також з містом побратимом. Так, і готуємо нашу поїздку наших дітей.